нас сьогодні в гостях Володимир Ханас, голова Тернової громадської організації Тернопільської кінокомісії, буде Євро, продюсер, режисер. Дня радий вас всіх бачити. Життя інколи дарує такі дуже цікаві моменти. Андрія Осіпова я знав як відомого адвоката, правозахисника, депутата Луцької міської ради, автора більше 100 статей з питання розвитку місцевого самоврядування і 8 книжок і посібників. І власне, після того, як стало відомо, що вийшов перший його детектив, то ви можете побачити з особливою жорстокістю. З одного боку це було таке приємне здивування, з другого боку це була певна несподіванка. Але ми зараз маємо унікальну нагоду і першу в Тернополі бути на презентації другої книжки Андрія Осіпова «Продана правда». І от коли я йшов на зустріч, я собі думав, а от як можна презентувати детектив? Спойлери, тобто розповідати, що в детективі буде не цікаво, а нічого не розповісти, так само не цікаво. Я вам прочитаю основну тезу. Книжка «Вільні продажі» і буде знаходитися в бібліотеці. Це такий сюрприз. Андрій Осіпов передав для бібліотеки книжку з автографу. Отже, анотація. Майже 20 років Оксана була нікому не потрібною. Тавро розумово неповноцінна в лапках тяжіло над дівчиною з малку. А матір більше цікава пляшка, ніж рідні діти. Тільки сусід Олександр був добрим до Оксани. Від нього вона дізналася про ніжність, чуйність та любов, але недовгою була її казка. Місцева преса зарясніла заголовками. Невинна дівчина стала жертвою старого збоченця. Громадськість ладна лінчувати сусіда Оксани. Та й досвідчений адвокат-скрипник спершу сумнівається в невинуватості свого підзахисного. Натомість хтось старанно роздмухує полум'я ненависті. Ну і власне, що ж відбулося в цьому детективі? Це треба читати. Але Андрій не лише громадський діяч, Андрій також є генеральним продюсером Одеської кіностудії. І один з останніх фільмів, який вийшов в прокат, і його можна було подивитися, це фільм режисера Костянтина Коновалова «Фортеця Хаджибей». Запрошую, дякую за увагу, запрошую до перегляду. Thank you.
Imali, dečka pa še tebi. Ratom se ne dečka pa še. Zato te bi prošlo ovo. Proče da ti si ju šukajte, ono nam bi se vas. Jarda mene! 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 Прошу, допоможіть! Андрію Осипову за подаровану книжку «Продана правда». Обов'язково знайдеться читачі, які оцінять ваші старання.